Для того, щоб обрати секретаря чи хоча б розглянути цю кандидатуру, треба зібрати 21 підпис. Я вважаю, що це абсолютно ну, нормальна і досить таки легка задача, для того, щоб, ну, наприклад, за тиждень зібрати ці підписи. Підписи це не є підтримка тієї чи іншої особи. Підписи це виключно можливість розглянути це питання на сесії. Все. Якщо депутат чи фракція підписується під якусь кандидатуру, це не значить, що вона її підтримує. Це значить, що громада має можливість розглянути подивитись розгляд цього питання на сесії. Все. Якщо, наприклад, там пан Бурбак робить заяви про те, що хтось купує якісь голоси, і вже, наприклад, Народний фронт да, реагує, що ми підписуватись не будемо, тому що ми не підтримуємо. То насправді для того, щоб не підтримати це питання, має розглянутися на сесії. І на сесії ви маєте сказати, ми не підтримуємо, ми підтримуємо. Тому я думаю, що якщо дійде питання до підписів, то мені здається, що абсолютно всі фракції підпишуться під тим, щоб це питання розглядалось на сесії. Це не голосування за чи проти. Це тільки можливість розглянути це питання на сесії. Все. І не треба так сильно політизувати це питання. Призначення секретаря міської ради від. Партії рідне місто точно буде слугувати балансу інтересів в міській раді і піде на користь Чернівчанам.